З десяткою пісень та оптимістичною програмою вже 16 березня джаз-виконавиця Лаура Марті презентує на сцені Львівської опери свій новий альбом «Все буде добре». Цю композицію зі свого нового альбому співачка присвячує тим, у кого опустились руки. Все, що потрібно, зовсім трішки запало би настрій, стрибнув угору. Таким мотивом виконавиця наділила чи не всю збірку «Все буде добре», яку присвятила життю і коханню. Зрештою, кожна пісня її творіння – це особисті історії. Пісня про теж знайомий цей стан, знайомий усім, коли ти просто втомився, артистам дуже, коли ти втомився від шуму, від того, що ти маєш зробити все, від обов'язків якихось. І ти просто хочеш поговорити сам на сам з собою, зі своєю душею. Альбом «Все буде добре» – перший у кар'єрі джазової виконавиці, написаний українською мовою. Це незважаючи на те, що до своєї публіки Лаура говорить ще англійською, італійською, французькою, португальською та рідною вірменською. До нового творіння співачки війшло 10 пісень. Тут сміливі творчі експерименти, суміш стилю поп, соул, фанк. Хочеться донести свою музику на різних мовах. І зараз український альбом, це хочеться більше української давати, якісної музики. Минулоріч виконавиця співала на головній сцені Леополіш джаз-фесту у хорі Бобі Макферіна, а перед тим зі шведським басистом Ларсом Даніельсоном. У львівській опері Лаура Марті виступатиме вперше своїм оксамитовим голосом і світлою енергетикою. Вона поділиться шанувальниками вже 16 березня. Я подивлюсь твої блакитні, мов зорі, очі, скажу, люблю тебе. Юлія Давда, Роман Миленький, Західнет новини.